Доброго ранку, шановні глядачі, любителі плавання. Ми вітаємо вас на трибуні плавального басейну «Славутич» та в комплексі публічного акціонерного товариства «Мотор Січ» в місті Запоріжжя. І сьогодні розпочинається змагання «Кубки України славлення місце Батерфляє». В ранковій частині першого дня змагання відбудеться попередня закрилена дистанція 50 метрів Батерфляє, 200 метрів брас, 200 метрів на стіні, 100 метрів вільний стій, 400 метрів вільний стій – це жінок і чоловіків, а також естафетне плавання 400 метрів побудована жінки. Головний суддя змагань, суддя національної категорії Ігор Павлов, Запоріжжя. Рефері змагань, суддя міжнародної категорії Олексій Сисєнко, Харків. Суддя першої категорії Андрій Фоменко, Харків. Судді сортери, сортер Дина Микола Катас і суддя національної категорії Олексій Сосвірко, Запоріжжя. Результати на табло офіційні. Стартує третій забір.
Presidente, parlerò del segno. Sergio Vicente, secondo me. Presidente della Corte del Consiglio. La Santa Cesta si chiama l'esercizio. Розпочинається попереднє заплив 50 запитляє чоловіки. На старті учасники першого запливу. A risultato della tabella del segno. Starto il breve esercizio. Thank you.
На старте четвертый звук.
Шановні глядачі, спортсмени, тренери, представники команд, нагадую, що наші змагання транслюються онлайн. Ви їх можете переглянути, а також ваші близькі, друзі, знайомі на сайті Федерації плавання України. Починається попереднє затвори на дистанції 200 метрів прас. Дівчата. До старту готуються учасниці першого затвору. Ми домой.
Розглядатиме табло офіційні. Стартує третій забій. Результаты на табло офіційні. Розпочинається забой 220 чоловіків. На старті учасники першого попереднього забою. Thank you.
табло офіційні. На старті другий забіг. Woo!
Результати на табло офіційні. Стартує четвертий затяг. Результати на табло офіційні. Розпочинається попереднє затягування дистанції 200 метрів.
старті учасниця першого запою. Результати на табло офіційні. До старту готується другий заклик. Thank you.
на результаты накладного аутсорсинга. Распространяются попали закрыли на дистанции 200 на спине человеку. На старте участники также разыгрывают. Результаты на табло официальные. Стартует игровой цикл. Thank you.
поставити на подлогу офіційні. Стартує третій забіг. Результати на табло офіційні. Розпочинається попередня забіг на дистанції 100-200 дівчата. На старті учасниці першого забігу. Thank you.
результат заходу офіційні. Стартує другий заход. Результаты на табло офіційні. На старте третій заход. Результати на табло офіційні. Стартує четвертий заклад. Thank you.
наші кооператори офіційні. Продолжение следует...
Результаты на табло официальные. Наступні учасники першого заслуженого 193 чоловіки. Результаты на табло офіційні. Стартує другий заклик. Результаты на табло официальные. Спортсмены третий заход. Thank you.
Зараз закликане табло офіційне. Стартує четвертий заклик. Результати на табло офіційні. Стартує п'ятий заклик. Прослухайте склад фінального забою на дистанції 50-50 дівчата. Дар'я Наджафарова, Надія Кога, Юлія Статник, Поліна Вербицька, Юлія Кутогулова, Маргарита Гартман, Вікторія Пащенко, Юлія Смай з результатом 28-94. Кандидати на участь Вікторія Костромина та Тетяна Єрмінова. Шановні учасниці фінального забору, прохання підтвердити секретаря Кузьмина свою участь у завтрашніх забоях битва «Батерфляєм». Дякую. Результати на табло офіційні. Стартує шостий заклик. Кандидати на участь Кирило Компанієць та Євген Остінов. Також до уваги учасників фінального заплыву серед чоловіків на дистанції 52. Прохання підтвердити свою участь у завтрашніх запливах. Також секретаря Кузьмина. Yeah.
Результатом ото було голови офіційні. На старті сьомий заплив. Склад фінального заплива за 3200 грас Вишенка. Анастасія Красина, Лілія Тришко, Тетяна Кудако, Каміла Ісаєва, Олександра Біжелець, Дана Ахмєдова, Анастасія Іванова, Анастасія Фоміна з результатом 2.44.70. Кандидата на участь Надія Хмаровська та Юлія Смайлова. Результати на табло офіційні. Стартує восьмий заплив. Кандидати на участь Данило Таранін та Денис Наконечний. Результати на табло офіційні. На старті 9-й заплив. На старт. Складка на висок 200 на спільні дівчата. Юлія Пітоголова, Олена Колєснікова, Оля Коричук, Єлизавета Сєрбіна, Анастасія Мороковська, Анастасія Коричук, Жанна Трифовко з результатом 2.32.34. Кандидати на участь Олександра Клімова та Марія Клімова. Давайте мы запомнили участников.
по третій дивізії Олександр Юрченко, Полтава. Дискваліфікований за цей старт. Інші результати на табло офіційні. На старт 50-й забор. Почнений склад фіналістом в місті на спині. Юлія Крикоборова, Марина Колєснікова, Оля Коричук, Єлизавета Сиркіна, Анастасія Мороковська, Анастасія Коричук, Жанна Приходько, Вероніка Лахменко з результатом 2:35-34. Кандидати на участь Олександра Клімова та Марія Клімова. Результати на табло офіційні. Стартує 11-й забор. З результатом 2:13:58. Кандидати на участь Максим Кусюра та Євген Крикоборов. Результати на табло офіційні.
Розпочинається попереднє закривлення дистанції 400 вільністів дівчата. На старті учасниця першого закрила. Пропустити склад канального закрилу складовністю дівчата. Юлія Статник. Олена Якуба, Вікторія Вилович, Тетяна Євгінова, Валерія Плещенко, Анастасія Шаталова, Євгенія Тимошенко, Маргарита Покань з результатом 59-85, кандидати науки Ольга Постанам та Аміна Марків. Thank you.
Результаты на табло отлично. Осталось 5 запоев. На старте другой запоев. Thank you.
Результати на табло офіційні. Стартує третій закрит. Забуті та загублені речі, зокрема жіночі роздягання, знаходяться в секретаріаті змагань. Thank you.
результати на табло офіційні. Стартують учасники першого закрилу 490 чоловіки. Слухайте склад фінального запливу 490 дівчата. Ірина Мясоєдова, Дар'я Ткаченко, Леня Савченко, Ірина Скіпко, Анастасія Корійчук, Євгенія Тищенко, Марія Бондаренко, Надія Іванова. Результатом 6:36:30. Надавати участь Катерина Новоноцька та Ольга Корійчук. Thank you.
Результаты на табло фиксируемые. Стартует другой сезон. Thank you.
Результати на табло офіційні. Стартує третій заклик. Thank you.
результаті на табло офіційно. На старті учасниці естафетного плавання 4 постанови комбінована дівчата, команда обліково коледжу Івана Петрутного Київ. Послухайте склад фінального зразу 400-літній стиль чоловіки. Сергій Тролю, Дмитро Амелько, Антон Рибарук, Данило Грибельний, Борислав Болдарів, Андрій Рудзінський, Микита Бородиносов, Микита Жирий. Результатом 4:15.73. Кандидати на участь Олександр Гергер та Олексій Смайк.
Результати на табло підсвітлює. Шановні друзі, на цьому ранкову частину першого дня змагань кубку України склала нам містер Закарпаття Шевчана. Початок фінальних заплывів сьогодні о 16:00.